Валентина, я тебе вітаю і на теренах Дніпропетровщини, і у студії 9 каналу. Доброго дня. Ти вихідець з Донеччини, але дуже тривалий час пропрацював у Дніпропетровську, і саме на 9 каналі. Так, так. Як почуваєшся у рідних стінах? Так, зайшов, все-таки знайомо, все-таки. Я просто 10 років працював, ну ти в курсі. Я працював в російському театру драматичному імені Горького і був головним режисером цієї телекомпанії. От, тому для мене, звичайно, тут спогади. Отже, ти завітав до Дніпропетровщини з якою метою? Адже бачу в тебе в руках книгу. Так, я привіз презентувати в Дніпропетровськ, це в рамках туру, невеличкого туру Україною, вже був в Полтаві, Дніпропетровськ, і тепер у мене буде ще Київ, і я презентую Дніпропетровщині свій новий роман «Чеслав Лавець тіні». Це вже другий роман про Чеслава, перший вийшов в тому році і набув певної такої вже відомості, вийшов він, тому що дуже багато, 28 тисяч був наклад. А це якби продовження, і в той же час це і окремий роман. Його можна і так сприймати. Ну, я планую взагалі-то це буде трилогія, але буде залежати вихід третій, воно вже готове в редакції вже книжка. І буде залежати від того, як буде продаватися ця книжка. От. Це історичні пригоди про слов'янські племена, перше, друге століття нашої ери, детектив той же час, можна сказати, історичний, і про такого шабайголову Чеслава хлопця, який поступово стає таким слідопитом, який досліджує різні випадки в племені, де він мешкає. От, тут же є кохання, і взагалі починається історія з того, що цей хлопець взорів дівчину і взяв її та й вкрав собі за жінку. Ну, це було прийнято в слов'янських племенах. От, і з того починається, а виявляється, що племена ворожнеча була між племенами, і починається з того інтрига, потім там вбивство і все інше. Ну, от такий... справжній детектив, так? Так, це з одного боку детектив, з іншого це історичні пригоди, і це саме я наголошую історичний, це не фентезі, тому що я досліджував саме життя, все, що можна було про той час про слов'ян, я вивчав і от втілював вже потім в романі. Ти сказав, що перший том вийшов у 28 тисяч примірників. Так. Який тут наклад? Перший наклад 15 тисяч. Ну, той теж був 15, потім був, вже додруковувався. От. А «Ловець тіні» вже теж, є відгуки на нього. Вже кажуть, що навіть ті, хто вподобали перший, що другий ще кращий. І це мене як автора дуже тішить. А взагалі перший він мав вже відгуки у критики. Чеслав воїн древнього роду перший. І перша книжка, перший роман. І він увійшов в рейтинг книжка року серед жанрової літератури на 18-му місці серед 68. І це просто для мене дуже, я пишаюсь собою. От. А ще він увійшов топ письменників, топ-2013, і Андрій Кокатюха назвав його найкращим романом, який він прочитав за рік. А серед всієї літератури і світової, і він прочитав 80 там з чимось романів, і це просто, для мене це така колега, коли каже той, який працює в тому жанрі, що йому подобається і він ставиться на перше місце, звичайно, приємно. Це приємно. Так. У наш складний час, наскільки складно не тільки писати романи, а й друкувати їх? Ну, так. Справа в тому, що я чекав виходу цього роману досить довго. Я закінчив перший в 2007-му і зразу ж запропонував його видавництвам, і його зразу ж надрукували в Росії. Так вийшло. Під іншою назвою, і він зразу був
І я потім написав другий і його запропонував, і там теж його зразу взяли, повинні були вже, я вже документи підписав. Але вийшов 2008 рік, криза, і вони закрили просто серію. А от з того року, з 13-го, вже в Україні видали, і видали перший роман двома назвами, і українською, і російською мовою, «Числав воїн Рівнєва рода» і «Числав темряві сонця». І друга, теж зразу книжка, от вийшла за рік, і наклад, звичайно, не порівняти з тим, що виходило в Росії, тому що це потужне видавництво, книжний клуб, який у нас найбільше, і воно видає великими такими накладами. Ну, для мене це дуже, ну, таке... Потрапити в видавництво дуже складно. Це просто у нас одиниці взагалі, їх десь 8, які регулярно видають. І бажаючих тисячі. Я знаю, оскільки сам приймав участь в конкурсах літературних, і знаю, що це таке. Я знаю, що ти людина дуже творча, крім того, що пишеш романи, і в кіно знімаєшся, і є викладачем. Але до чого більш за все душа полягає? Ну, я ще й телебаченням вже 20 з лишків років займався і був головним режисером «Жді мене» програми. От, зараз я пишу романи і трошки викладаю телережисуру в одній з телевізійних школ. От, а зараз мені цікаво саме романи. Я це вже... Зараз я пишу вже п'ятий роман за рахунком, от, не пов'язаний вже з Числавом, бо якби я трилогію не писав. От. І мені це на сьогодні найбільш цікаво. Тому що... От ті події, які відбуваються нині в державі, і стосовно от Крима, знаємо всі, чи викликає щось таке написати? Ну, так. Да. Враховуючи, що я ще зараз почав в листопаді місяці писати роман, пов'язаний з Кримом, то я розумію, що в моєму житті, ну, дуже багато от є таких перетинань з тим, що я пишу, і реальним моїм життям. І воно якось так перегукується, і я вже точно знаю, що якісь речі треба дуже обережно до них ставитися, тому що вони, ну, думки, вони матеріальні. Ти приїхав з Полтавщини до Дніпропетровщини. Як сприймають усі ці події там? Ну, я більше, звичайно, ну, культурною програмою якби займався, ну, всі, звичайно, турбуються. Тут нічого не скажеш, але всі сподіваються на краще. І в Києві у нас теж всі сподіваються на краще. Звичайно, всі в такому стурбованому стані. До речі, от, ну, книжки про Числава, от, і у мене це про ті часи, коли всі слов'яни були, розмовляли однією мовою, прослов'янською, і була побут, були племена, які були дуже, ну, один до одного дуже подібні. Це вже пізніше таке розшарування пішло, і вони розійшлися більш ширше по території. Але я саме навмисно взяв перше-друге століття нашої ери, коли були дуже багато спільного, і мені було цікаво саме той час дослідити. Його, до речі, в художній літературі ніхто ще, ну, якби не писав про це. От. Звичайно, я вигадував цей світ для себе, але виходячи з того, що я вивчив міфологію, там, археологію і всі інші речі, і тому, ну, от я вже там історики деякі казали, особливо історики, вчителі історії читали, і мені дуже приємно, що вони сказали, у нас нема зауважень. Оце от для мене така, ну... Стосовно тих романів, що вже написані, чи планується щось відзняти в кіно? Ну, до речі, всі от, читачі, які читали, кажуть, що у мене дуже кінематографічні романи. Один роман з Коломиї читач написав відгук. Ця файнезна книжка, і коли її читаєш, то таке враження, що дивишся 3D-фільм. От. І мені приємно це, оскільки у людей така, я пишу, виходить така уява у людей після прочитання, що вони як бачать фільм. Поки я не знаю, як складеться їх доля, я нічого не роблю в напрямку кіно. Якщо судилося, то воно буде. І я вважаю, що, в принципі, багато чого в житті, так, от, ти можеш стукатися і битися головою об стіну,
але потрібно опинитися у той час і у тому місці, де потрібно. І от, до речі, ну, я людина, яка вірить в дива. От для мене вихід моїх романів – це теж дива, тому що я довго чекав, намагався, от, а тепер от тримаю Чеслав Лавець тіні в руках. Часу не дуже багато, але не можу спитати про майбутнє. Отже, п'ята робота, чи точніше третя робота про Чеслава, що ще у намірах? Ну, я, в принципі, четвертий роман вже отримав премію в тому році «Любий розпусник» як найкращий гумористичний роман року. От п'ятий я зараз пишу. Ну і планую, мені хотілося б, щоб і п'ятий якось помітили, якщо напишу, і він, може, на коронацію потрапив, оскільки у мене вже 4 премії від коронації. Є за драматургію, 2, і грант коронація є за кіносценарій, і тепер вже за роман є. Ну, я хочу за романи ще, можливо, щось отримати. Ну, дуже дякую, що ти до нас завітав і до Дніпропетровщини, студію, рідну студію 9 каналу. Так, так. Бажаю успіхів і творчості. Тримайся, хай щастить. Дніпропетровцям всім привіт. Читайте мої романи.